В Одесі співробітники міграційної служби разом із поліцією виявили 16 громадян В'єтнаму. Чоловіки незаконно перетнули український кордон. Шахраї, які доставили їх до Одеси, сказали іноземцям, що вони вже у французькій столиці, в Парижі. На правопорушників було складено протоколи про адміністративні правопорушення. Наразі працівники міграційної служби готують документи на примусове видворення та розміщення частини зазначених громадян у Чернігівському пункті тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства з метою ідентифікації та подальшого видворення.